Бажаю вам миру, здоров'ячка і добра. Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І ми в ефірі вітального каналу «Сім Нацсвята». Сьогодні 28 січня і свої чудові 65 святкує Країло Наталія із селища Ущорна. З ювілеєм вітаю вас, любляча донечка Лена з її родиною, з чоловіком Віктором та дітками Віктором, Нелькою і Еволінкою. Також вітаю матусю донечка Аня з чоловіком Михайлом та дітками Михайлом і Наталією з Сергієм. Єдина у світі, найкраща матуся, наше сонечко в житті. Щиро вітаємо з ювілеєм, дорогенька, і в першу чергу хочемо подякувати за те, що турбуєшся, за те, що переживаєш, за те, що ніколи в житті не відмовиш і завжди готова допомогти. Ти наша порадниця, наша берегиня, і ми хочемо попросити в Господа для тебе міцного здоров'ячка, щоб безліч років ти огортала нас своїм теплом, яке нам таке потрібне, дорослі ми чи маленькі. Дай Боже тобі, матусю, жити в щасті людському, щоби очі твої сяяли радістю за свою родину, за свої успіхи і за те, що довкола все прекрасно. Хай буде мирним небо, а на душі спокійно і затишно. За те, що родина у безпеці, за те, що поряд рідні люди. І ми всі щиро хочемо, щоб Господь беріг тебе, твоє здоров'я і дарував тобі щастя на многі літа. Нашій найкращій у світі матусі.